сирек, показа їм руці і нозі, і ребра своє. Відбулася сьогодні молитва всього нашого виноградського духовенства. Молитва була в зв'язку з тим, що сьогодні Верховна Рада приймає антицерковні закони, які, ми рахуємо, не мають бути прийняті у нашій державі. Ми сьогодні молилися, ми прийшли з миром, ми сьогодні молилися за мир, за порозуміння, за любов, за те, щоб простити один одному. І ми молилися, щоб Господь розумів наших депутатів Верховної Ради, щоб той закон, який винесли на розгляд, вони все ж таки не прийняли. Ми надіємося, що все ж таки ця молитва, яку ми сьогодні вознесли до Всевишнього престола, до Господа Бога, Богом буде почута, і Господь розуміє наших депутатів Верховної Ради. Цього не буде. Ми на це надіємося. Ну і, звісно, ми молимося, щоб Господь дарував здоров'я нашим можновладцям, тому що кожен день, кожну службу, кожне богослужіння ми молимося о богохранімій стране нашій, властях і воїнстві Лія. Да тихоє і безмовне життя поживемо во всякому благочестві і чистоті. Ми молимося за владу. І ми надіємося, що влада нас послухає. Христос воскрес! Слава Господне на вас! Повзбудемо себе на ній!